В Україні сьогодні відзначають День Європи. Для українців це не просто свято, а приклад єднання навколо спільної мети – увійти до європейської спільноти. Про це сказав прем'єр-міністр під час візиту до Вінниччини. Тут День Європи святкують із розмахом, влаштовують флешмоби, інсталяції та відтворення історичних подій. Саме Вінниця вже кілька років поспіль очолює рейтинг українських міст за легкістю ведення бізнесу та зручністю інфраструктури. Україна є по праву центром Європи. Країна, яка має безмежні можливості. Але через прийняття правильних рішень, через визначення правильних пріоритетів, ми можемо робити зміни. Вінниця по праву є одним із лідерів України по багатьом сферам. Але саме головне, що кожен із нас розуміє особисту роль в прийнятті рішень. В тому, що ми власними зусиллями можемо змінювати державу. Я глибоко переконую в тому, що багато чого ми зробили, те, що ми зробили в Вінниці, ми маємо зробити по всій країні.